Отже, що думаєте про дані британської розвідки про те, що Мураєв може стати ставленником Кремля в Україні? Ставленником Кремля в Україні може стати будь-яка падлюка, і вона, на жаль, цей список, на жаль, не обмежується одним Мураєвим. Кількість книг у бібліотеці Луценка, яку тримали в руках останньою? Вдома в Рівному, в батьківській квартирі, близько 3000 томів, з яких, я думаю, 1000-2500 я прочитав. Тут, в Києві, також 2000, які прочитав усіх. Маєте колекцію книг 19-20 століття. Дорога колекція? Який екземпляр найдорожчий? Інформація не точна. Маю колекцію набагато старішого холодної зброї. Все почалося дуже просто. Ющенко викликав усіх міністрів і сказав українізувати кабінети. Ага. Всі повісили Тараса Григоровича Шевченка на стіну, а я не люблю бути як всі, тому сказав почати колекціонувати зброю з усіх військових конфліктів на території України. Так вона, я її купував, звичайно, офіційно, і як приватна особа, і так вона розрослася. Зараз у мене близько 400 видів холодної зброї по всьому світу, від Філіппін, Японії, Китаю, ясно, що України. Але для мене це не зброя, а артефакт, через який я можу розказувати історичні злами. А історія вчить тих, хто хоче навчитися. Тобто і книжки, і зброя. Книжки... А ви забрали з кабінету зброю? Вона зараз у вас вдома знаходиться, так, ця колекція? Так, я купував її як фізична особа. Як не дивно, в мене її не конфіскували в часи Януковича. Зараз вона набагато збільшилася. І ну, друзі знають, тобто... що я... Про один якийсь кинжал можу говорити години півтори. Луценко озброєний і готовий. Що скажете про слова Зеленського? Росія може окупувати Харків і це стане початком повномасштабної війни. Переляк, загроза, підготовка, що? Безвідповідальність, яка, на жаль, є його ключовою рисою. Страшно було колишньому міністру внутрішніх справ за ґратами? Що було найнеприємніше? Ні, в тюрмі насправді, ну, генерал Павловський знає, в тюрмі насправді набагато менше небезпечних людей, ніж в залі Верховної Ради і в політики, зокрема. Там, якщо є небезпечні люди, то їх видно. А в політиці вони, як правило, в тебе за спиною. Не було страшно, було відчуття, що в тебе вкрали час. Коли я сидів цих 2,5 роки, із них 2 роки в бетонному 9-метровому мішку на 4, ти відчуваєш, що скрізь твої пальці сипеться час, відпущений тобі на життя. А Ліна Костенко все сказала. Головне в житті – набутися із своїми. От саме це мене вкрали, мене це єдине, що мене мучило. А зрештою, це цікава школа. Є така стереотипна думка, що в'язні особливо не дружелюбно ставляться до міліції і поліції. Звичайно, спочатку так і було, але вже через півроку, коли 5 тисяч на той момент контингенту Лук'янівського СІЗО зрозуміло, що я сиджу всерйоз в колишній царській камері смертників, без жодних умов, з 7 замками, з нарами, без холодильника, без душа, без, вибачте, унітаза, ну, так, як і всім годиться, тоді відчулася певна зміна обстановки, а потім я назавжди запам'ятав той день. Я йшов на побачення із своєю дружиною, і зеки кричали мені з вікна: «Міністр, передай своїй жені уважуху, вона наших навчила бути настоящими». І це, напевно, було такий найхвилюючий момент, бо я себе вів по-справжньому, і вона показувала, як має вести себе дружина політв'язня. Яценюк, Гройсман, Тимошенко. Хто сильніший? Яценюк, безумовно, з моєї точки зору, це один з найрозумніших державників в нашій країні. Що ви і ваша родина будете робити в разі нападу Росії? Те, що робили в 2014 року. Син старший точно має військовий досвід, молодший, якщо прийдеться, візьме в руки зброю так само, як і його брат. А ми з Іриною будемо або волонтерами, або призовниками, як прийме рішення Міністерства оборони і життя. Чому Зеленський затято хоче посадити Порошенка? А це фобії. Це результат важкого дитинства, коли Володимир Олександрович, виходець із професорської сім'ї, жив у такому пролетарському напівдонецькому місті.
І для нього довести, що він головний на районі, було майже неможливо. Зараз він нарешті став головним на районі, але ну, він не може насолодитися цим, поки Порошенко все ще має статус лідера хоча б опозиції. У колишнього генпрокурора є папка чи папки з компроматом на українських можновладців? Зізнавайтеся. У колишнього прокурора, як і в колишнього міністра, як і в колишнього політв'язня, як і в колишнього депутата є голова. А папки з компроматом? А ви тут все пам'ятаєте? А коли це буде видано на гора, так би мовити? Це буде книга, мемуари, заяви? Ні, навіщо? Просто я веду бесіди з діючими політиками, з людьми, зрештою, у вас на ефірах, і непогано все пам'ятаю. Угу. Слабке місце у Путіна, чи є воно? Думаю, що є. Путін не має довготермінового усвідомлення, чим має стати Росія. Він її, як він каже, піднімає з колін, але насправді ніхто не знає, для чого. Тобто він хоче налякати весь світ, але що це принесе самій Росії? Я вчора прочитав одну дуже добру книжку американського і болгарського автора, називається «Світло, яке тьмяніє». Вона йдеться про якраз нашу ситуацію, і там дуже правильно сказано. В 91-му році всі думали, що з падінням комунізму Росія стане таким, як була Німеччина у 45-му. Угу. Тобто засудить комуністичну практику і її злочини, знищить комуністичні еліти і почне рух до цивілізованого світу. І зараз всі дивуються, чому так не сталося. Так от там є дуже точна відповідь, яка на поверхні, але хтось вже мав це сформулювати. Росія – це Німеччина 18-го року. Вони вважають, що їх зрадили, вони хочуть дати реванш. Вони хочуть знищити НАТО, ЄС, статус Сполучених Штатів як символа і прикладу демократії. А що далі? От уявімо собі на секунду, що це в них вдасться. А що далі? Аби не було Росії варіанту Німеччини 39-го року, знаєте? Так, а це ж неспростовно. Тому ми зараз всі говоримо про російські плани, бо вони хочуть реваншу. І вони вже, вибачте, ми вже в 39-му. Уже давно. Чому не вдалося порушити справу проти Новинського, і він і зараз є в парламенті? Чому не вдалося? Справа була порушена, і була таки одна проблема. В цій справі ключових свідків вивезли в Росію, а без цих свідків починати суд, починати суд без свідків є безглуздим. Тобто на досудовому слідстві вони дали на нього покази про те, як він знущався над предстоятелем Української православної церкви та його оточенням. Там були моменти, які свідчили про порушення кримінального закону, але ключові свідки виїхали в Росію. Тут, на жаль, ми безсилі в цій справі. Пам'ятаю вас на трибуні парламенту, 18-й рік, ви генпрокурор, висунули звинувачення, замах на конституційний переворот і підготовка терактів у столиці. Мова про Надію Савченко. Що з цією справою? Це одна з найуспішніших справ контррозвідки СБУ, бо це було не просто слова, а зафіксоване на відео і аудіо декілька місяців підготовки до теракту. Зафіксовано було навіть відео загрузки російськими офіцерами, яких ми знаємо поіменно, крупнокаліберних мінометів для обстрілу української столиці та снайперок для вбивства українського вищого керівництва. Все це було зафіксовано, продемонстровано, прийнято і рішення. І Савченко зараз ходить по ефіру. Так, але потім відбулося те, що відбулося. Український суд не зміг прийняти рішення про запобіжний захід. І герой України Надія Савченко сховалася спочатку в туалетній кабінці, а потім рівно без 1:12, коли витік термін її запобіжного захиду, звідти вийшла і своїм подільником почала їздити по всьому світу і ходити по всім ефірам. З того часу пройшло 3 роки. Суд ні разу не зібрався. Черновецький про вас. Луценко вдарив мене двічі в місця, якими зазвичай чоловіки пишаються. Було таке? І навіщо ви били? Ну, всі пам'ятають, як він класно співав. Туди Черновецького нашого ви били. Та подивіться, який голос країни з'явився після цього. Ну, що ви?
За поданням Арахамії проти вас відкрили справу, ДБР, можливе зловживання владою. Що за справа, а що з нею? Арахамія – це патологічний брехун, про якого говорити немає ніякого сенсу. Справу відкрили, а потім закрили через те, що Арахамія жодного разу не прийшов і не зміг пояснити, що він до мене хоче. Закрили справу. Чапаєв, Че Гевара, Троцький. З ким себе асоціюєте, чи є інша версія? Ні, я з цим себе не асоціюю. Можливо, для когось це здасться пафосом, але для мене прикладом служіння країни є Шухевич. Бо ця людина створила рух опору окупантам і, маючи 100 можливостей після вже фактично програної української справи, поїхати в еміграцію. Тим не менше, він свідомо залишився на смерть. А сам він був із сім'ї священників, тому він знав, що означає церковний гімн «Смертю і смерть поправ». От його кров, яку він особисто зброєю в руках пролив на українській землі, потім зійшла сходами шестидесятників, а потім і борців за українську незалежність, і, думаю, що сьогоднішніх воїнів АТО. Для мене він символ незламності нації, яка знає ціну, яку має сплатити кожен. Ця Шухевича лунала у нас в обговоренні, але я не хотіла вам підказувати. Ви й досі дружите з Юлією Тимошенко? Я підтримую з нею добрі людські стосунки, бо працював з нею в уряді, сидів в одному автозаку і так званих боксах, тобто в судових залізних ящиках, де тебе годинами чекати суду. Тим не менше, наші політичні позиції дуже розходяться. Я розділяю Юлію як людину, до котрої я ставлюсь так тепло, і політика, чия політика мені подобається все менше і менше, аж до антагонізму. Блондинки чи брюнетки? Дружина. І ніяких варіантів. Ви були соціалістом, мали свої політичні проекти, які, мені здається, такого правого характеру. Були і в БПП. Хто ви справді за ідеологією? Дивіться, я пройшов великий шлях до того, ким я є сьогодні. Думаю, що мій шлях типовий для більшості українців мого покоління. Я вийшов з радянської, навіть я б сказав, партноменклатурної сім'ї і, безумовно, був на початку своєї дороги соціал-демократом. Я горжуся тим, що був причетний до створення соцпартії, яка була єдиним на пострадянському просторі некомуністичної лівої партії. Але момент, коли мене призначили міністром внутрішніх справ, десь через місяць я зрозумів, що найбільша корупція в державному управлінні – це те, за що агітувала соцпартія. І весь соціалізм для мене розвіявся як теоретичний міф. З тих пір я відчуваю себе правоцентристом, яким сьогодні залишаюся. Я вважаю, що більшість політичних українців так само йдуть цією дорогою. Починали з лівими, а закінчують або центристами, або правоцентристами. Бо це і є доля України. От в цій стежці простежується пошук того, як захистити Україну і як зробити її кращою. Я визнаю, що коливався, але ніколи не зраджував. Цитата, і це буде фінальне питання бліців, експерти, готуйтеся. Вони нічого не шанують так, як військову силу, і не зневажають так, як військову слабкість. Хто сказав? І про кого? Важко сказати, не впізнаю цитат. Що там? Черчилль? Черчилль, 46... Постелістики Черчилля. 46-й рік, промова найвідоміша але його. Але пан Вінстон є автором стількох афоризмів, що важко всі запам'ятати. Тим не менше, я його дуже шаную, був навіть місці його народження. А його мама народила, її запросили на бал до родичів, шикарний особняк, графі Мальборо. Вона його народила під час балу в сусідній спальні. Хороший початок політичної кар'єри. Там же його, до речі, похоронили в дуже скромній могилі. Не в Вестмінстері, як багато хто думає, а на сільському кладовищі разом з дружиною. Але, розумієте, він дуже цікава особистість. Я знаю, що ви зараз почнете мене допитувати про українські політичні репресії. Так от вам скажу. Вінстон Черчилль був дуже не подарок. Навіть більше не подарок, ніж Петро Олексійович Порошенко. Але, тим не менше, він залишився в історії Британії символом спротиву тим, хто зробив Англію непохитною фортецею перед агресором. От мені імпонує його сила волі. І, звичайно, сила слова.
сила слова прекрасна. Да, це дійсно був Вінстон Черчилль про Росію. Вони ніщо так не шанують, як військову силу, і не зневажають, як військову слабкість. Бліци закінчилися.